Ви дивитеся «Суспільне Івано-Франківськ». Підписуйтеся на «Суспільне Івано-Франківськ» у соцмережах. На Прикарпатті попрощалися із 25-річним воїном Карпатської Січі Святославом Кондратом. 16 червня. Взяв тату молитися. У Івано-Франківську волонтери планують укомплектувати понад 4 тисячі аптечок для військових за стандартами НАТО. Це відбувається завдяки прекрасним людям, волонтерам. На Прикарпатті священник зібрав тисячі експонатів, які свідчать про життя прикарпатців більше сотні років тому. Лазив по горищах, по стрихах старих, звідти виймав ці скарби. Попрощатися із воїном-штурмовиком Карпатської Січі Святославом Кондратом на псевдокишка прийшли кілька сот людей – рідні, побратими, однокласники і жителі Болехова. Як розповів командир підрозділу «Карпатська Січ» Тарас Деяк, наприкінці 2016 року Святослав добровольцем відправився в одну з найгарячіших точок в АТО на Донеччині – в Широкине. А на початку повномасштабного вторгнення окупантів разом із друзями повернувся із Польщі, щоб захищати Україну. 26 лютого він вирушив боронити Київ. Бабуся воїна Марія Гнатів пригадує, що Святослав завжди був душею компанії, усюди був першим, якщо треба було, брав на себе удар. Вона розповідає, що намагалася відмовити Святослава іти в штурмову групу, однак внук відповів їй, що це його вибір. Він каже, сказав мені в останній це, бабусю, ви б мали, напевно, внука генерала, якби я підписав контракт на 5 років. Але я, бабу, дуже змучився від тої війни. Війна – це є страшне зло, і я не в силі. Я повинен робити свої рішення. Батько воїна Павло Кондрат розповідає, що син легко знаходив спільну мову з людьми, був талановитим і активним. У 2 роки, пригадує Павло Кондрат, Святослав вивчив на пам'ять вірш на 14 строф. Він за ОТО, як і голото. Він мені нічого вдома, нічого нікому не говорив. Він їхав сесію закривати. Чесно, я виїхав у місто, і мені його однокласники сказали, що вас Святослав в АТО. Зі слів батька, у 17 років Святослав став одним із засновників патріотичної організації «Карпатська Січ». Павло Кондрат розповідає, що любов до України Святославові привив його дідусь, політичний в'язень, який розповідав малому онукові багато патріотичних історій. Чоловік також пригадує одну з останніх розмов із сином за кілька днів до його загибелі. 16 червня взяв тату молитися за мене. То я такого в нього не чув. Таких міських був гарячих точках, от він взяв тату молитися за мене. Я був з ним 490 днів на війні. 490 днів з ним був на війні, день. За словами командира підрозділу «Карпатська Січ» Тараса Деяка, від початку повномасштабної війни Святослав Кондрат воював на 4 напрямках. Захищав Київщину, Херсонщину, Харківщину та Донеччину. Він був командиром відділення управління мінометної батареї підрозділу «Карпатська Січ». Побратим бійця Михайло Стезик розповідає, що Святослав був для військовослужбовців зразком упевненості в собі, справжнім лідером, який завжди завойовував авторитет своїми вчинками. Ця людина з такими з найвищими чеснотами завжди вів себе достойно, завжди готовий був прийти на допомогу в будь-якій ситуації, виручити. Тобто це така людина, як ми його називали, безкінечне джерело енергії. Навіть з найбезвихіднішої ситуації він міг знайти вихід. Михайло Стецик розповідає про бій 20 червня 2023 року на Запорізькому напрямку, у якому загинув Святослав Кондрат. Він говорить, боєць врятував товаришів ціною власного життя. Це була складна операція. Хлопці, грубо кажучи, потрапили в засідку, штурмуючи позиції ворога. І Святослав прийняв рішення, щоб зберегти життя бійців, відходити назад. І залишився разом зі своїм товаришем прикривати відхід хлопців. І в цей момент загинув. Командир підрозділу спеціального призначення «Карпатська Січ» Тарас Деяк сказав, що Святослав Кондрат був для нього орієнтиром, і додав, про життя Святослава можна писати книги. Боже, мені дитину.
Та як він жив, та як він ставив себе перед Україною, ті справи, які він робив для України, для своєї сім'ї, для свого рідного міста Болехів, для організації «Карпатська Січ», ну це легендарна особистість, величезна втрата не тільки для організації, а для цілої нації, для цілої України. Степан Панкалюк, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківщина. Вкладаємо турнікет, навпроти в кишені вкладаємо бандаж. Він у нас 6-дюймовий, це все по стандарту НАТО. Директорка американської благодійної організації Operation White Stork в Україні Наталія Вівчарчин показує, як комплектувати тактичні аптечки індивідуальної невідкладної допомоги за стандартами НАТО. З її слів, від початку повномасштабної війни разом з українськими волонтерами організація закупила та склала 34 тисячі аптечок для Сил оборони України. З них 15 тисяч зібрали в Польщі, решту у Львові та Києві. В Івано-Франківську організація працює вперше. Від 20 до 25 липня благодійники планують укомплектувати 4300 аптечок, каже Наталія Вівчарчин. За її словами, організація перейшла на компоненти українських виробників, тому вартість аптечок вдалося зменшити на 30%. Єдину компонент з цього ми все ще возимо з США. Ми радилися з багатьма фондами, не знайшли замінника в Україні, виробника. Те, що пропонують українські виробники польових медиків, не задовільняє. Відповідно, ми не маємо права давати щось гірше, можливо, китайське, не дай Боже. Все відбувається завдяки прекрасним людям, волонтерам. Серед волонтерів, які прийшли сьогодні до художнього професійного училища номер 3 комплектувати тактичні аптечки, Надія Шупікова з Маріуполя та Олена Дорошенко з Дніпра. Знала, що треба допомогти збирати аптечки нашим військовим. І вчора наші дівчата вже були, і я сьогодні перший раз, але з задоволенням буду це робити. Другий день вже приходжу збирати, допомагати. Вчора кілька годин прийшла, сьогодні на кілька годин, скільки змогла виділити. Серед основних компонентів аптечки – турнікет, різні види бинтів, бандаж, оклюзійна наліпка і термоковдра, розповідає голова громадської ініціативи Галичини Леся Качурова. Ця громадська організація, за її словами, займалась логістикою. Аптечки, які сьогодні комплектують, передадуть бойовим підрозділам Міністерства внутрішніх справ, каже Леся Качурова. Наша роль була прийняти логістично, оформити кордон, документи. Також документальна співпраця з органами влади і забезпечення волонтерів і місця. На початку повномасштабної війни одна аптечка вартувала $92 Сполучених Штатів Америки, а зараз 60, каже засновник організації Operation White Stork Вільям Макналті. З його слів, благодійники допомагають Україні від лютого 2022 року. The purpose of White Stork. Мета приїзду – доправити аптечки високої якості, першої необхідності для бійців та цивільних, які страждають від війни. Ще одна ціль Operation White Stork – підняти усвідомлення і поширити знання про ситуацію. Ми прибули сюди як гуманітарна організація, але ми залишилися через геноцид. Ми хочемо впевнитися, щоб в Америці американці знали, що дії Росії – це не просто війна. Це насправді геноцид, намагання знищити українську культуру. Директорка White Stork в Україні Наталія Вівчарчин каже, що організація й надалі співпрацюватиме із громадською ініціативою Галичини. За її словами, волонтери замовили 5 тисяч підсумків з Китаю, щоб через місяць зібрати ще 5 тисяч аптечок для гвардії наступу. Наталія Веселовська, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ. Лазив по горищах, по стрехах старих, по якихось стодолах, дивився по старих скринях і звідти виймав ці скарби. Почав ходити по селі, питати в людей, чи маєте щось старого. Хтось з радістю віддавав старі якісь речі, які в них були. Хтось казав, що ти ходиш, жебраєш. Як наші пращури жили, у що одягалися, що їли і яким був їхній побут та святкові дні. Такі експонати старожитності зібрав священик Української греко-католицької церкви Микола Григорук. 15 років тому він разом із покійним отцем Іваном Качанюком заснував у селі Федьків, що у Надвірнянському районі, етнографічний музей. Зараз, за його словами, тут є декілька тисяч експонатів. Кожну екскурсію місцевий парох розпочинає із розповіді про старовинні вишиванки. Їх у музеї близько 300, підраховує Микола Григорук. І додає, що кожна авторська і вишита унікальними техніками. Сорочка на фанки міжвоєнного періоду.
фана прапор через те, що тут зображені синьо-жовті маленькі прапорці. Дуже були популярні такі сорочки в Ланчині, в Добротові, в Красній, в тій місцевості. Це тепер Надвірнянський район. Звичайно, що за таку сорочку можна було постраждати за часів радянської окупації. Усі ці старовинні камизельки та різнобарвні спідниці були окрасою жіночого гардеробу більше сотні років тому, каже Микола Григорук. Чоловічий одяг, з його слів, до наших часів зберігся менше. А от взуття, яке шили із натуральної шкіри та з використанням дерев'яних березових кілочків замість цвяхів, у музеї є півсотні пар, розповідає священник. Люди жили бідно, і в декого могло бути таких 2-3 сорочки, і одна-дві спідниці на ціле життя, і одна пара чобіт. Збереглися, бо коли йшли до церкви чи йшли до міста, то чоботи несли в руках, перед церквою взувалися чи перед містом вже як заходили, тоді поверталися, знову розувалися і знову додому босі. Микола Григорук показує рідкісні годинники, старовинні прикраси та музичні інструменти. Також розповідає, яким посудом користувалися наші предки. Щодень то були такі прості глиняні миски, на свята були мальовані миски або коли приходили гості. На стінах етнографічного музею близько 200 мальованих тарелів із бойківських усель, десятки вишитих подушок, які в давнину називали мірилом заможності господарів, півсотні ікон та кілька тисяч чорно-білих світлин та листівок. За кожним експонатом, каже отець Микола, своя унікальна історія. Дуже цікавий цей плакат, таке звернення організації українських націоналістів, і дуже актуальний до цього часу. Це є 40-ві роки. Українці, настав наш час, на руїнах московської тюрми народів творимо свою самостійну державу. Женім із нашої землі Кацапню. Інна Синдецька-Монюк, Роман Кочержук, Суспільне, новини, Івано-Франківська область. 14 дітей робили паперову театральну ляльку під час майстер-класу, який влаштував благодійний фонд «Голоси дітей» в Івано-Франківську, розповіла його місцева координаторка Вікторія Меркулова. За її словами, це лише один із заходів у межах літнього табору із психологічною підтримкою дітей. Вони роблять лялечку, з якою можуть потім розіграти театральну виставу. Потім в них буде конкурс талантів, вони самі перевтіляться на акторів. А після цього до них завітає викладач з акторської майстерності, актриса театру, яка навчить їх, як бути справжніми акторами. 11-річна Валерія Волошина повторює з дівчатами танок, які представлятимуть на конкурсі талантів. Згодом дівчина склеює деталі ляльки і розповідає, що табір тривав 5 днів, протягом яких вона гарно розважилася. Я знайшла дуже багато друзів, цю компанію. Дізналася дуже багато нового про театр, ну, який тільки шоу був. Просто коли грали психологом, дуже багато ігор нових, то можна пограти і вдома. Поки дівчата репетирували танок, хлопці взяли участь у вікторині, відповідали на питання про театр та переглядали відео. Літній табір під назвою «Крізь Всесвіт» тривав у Франківську впродовж 3 тижнів. Участь у 3-й зміні взяли 15 дітей, як місцевих, так і тих, хто приїхав до міста через бойові дії. Розповіла психологиня і арт-терапевтка Катерина Базель. З її слів, особливість цього табору – це робота психологів із дітьми. Одна з головних таких цілей цього табору було, щоб діти тут змогли знайти друзів. Ми працюємо з арт-терапевтичними техніками, з метафоричними картинками, нейрографіка, малювання на каміннях в нас було, різноманітні такі інструменти, техніки з когнітивно-поведінкової терапії. Наталя Олексієнко, Роман Кочержук, новини на Суспільному, Івано-Франківськ. Ви дивитеся «Суспільне Івано-Франківськ». Підписуйтеся на «Суспільне Івано-Франківськ» у соцмережах.